хай живеться вам у мирі, хай лунає всюди сміх, я вітаю вас усіх. Добрий день, мої любі діточки, ми починаємо наше музичне заняття. Сьогодні ми саме повторимо рухи. Легкий бік, притупи і плескання по долоні. Ну що ж, будемо починати? Продовжуємо розмову про пісню. Як і танець, спів – це дуже давнє мистецтво. Мабуть, люди навчилися співати раніше, ніж говорити. У різних країнах у різні часи придумали багато різних манер співу, не схожих одна на одну. Кожен голос унікальний. Пісні бувають і різні. Народні пісні виникають ніби самі. Зазвичай ніхто не знає, хто заспівав таку пісню першим. Ту ж саму пісню можуть співати по-різному в різних куточках країни. Є авторські пісні. Їх пишуть композитори і поети. Така пісня зазвичай залишається незмінною, бо її слова і мелодію записують. І лише автори можуть змінити хоча б слово або ноту в такій пісні. Іноді пісні виконують лише голосом, акапелла, а іноді спів супроводжують грою на музичних інструментах. Пісні співають поодинці, удвох, утрьох, хором. Але в хороших пісень є дещо спільне. Про це написав поет. А пісня – це душа, з усіх потреб потреба. Лиш пісня в серці ширить межі неба. На крилах сонця сяйва їж лиша, чим глибша пісня, тим ясніш душа. Головна пісня для українців – це державний гімн України. Це один із державних символів. Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла України ні слава і воля». Слова цієї пісні написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Давайте послухаємо державний гімн України. Слухати його будемо стоячи, поклавши праву руку на серце. Слухаємо державний гімн нашої країни. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Yeah.
Сьогодні ми з вами будемо повторювати співаночку, яку вчили вже раніше. Зозубрю, пам'ятаєте? А сьогодні я хочу собі допомогти і вам. І для цього принести ось такі кубики. Я буду простукувати ритм цієї співаночки. Я гадаю, що у вас теж вдома є такі кубики. Буду теж собі підспівувати і відстукувати музичний ритм. Ну що, починаємо? А зозуля у ліску все виспівує ку-ку-ку-ку, ку-ку-ку-ку. Були спочатку коротенькі звуки, а потім довші ку-ку-ку-ку-ку. Давайте ще разочек проспіваємо. А зозуля у ліску все проспівує ку-ку-ку-ку-ку-ку. Ось бачите, малята, ми можемо співати і можемо простукувати музичний ритм або собі акомпонувати ось на таких шумових інструментах кубиках. Співайте нашу співаночку зозуля. Діти, я гадаю, що пісню, яку ми співали на попередньому занятті, а яку, до речі, пісню? Так, це була пісня «Сонячний промінчик». Я гадаю, що ця пісня вам сподобалась. Мені вона дуже подобається. Я співаю її задоволенням з діточками і сама вдома у себе на кухні. Я гадаю, що пісня вам теж подобається. Тож тому давайте заспіваємо цю пісню разом з вами. Пісня «Сонячний промінчик». Співаємо! Один, два, три, бежим!
кого я чула, кто я чула. Я дуже рада, коли ми з вами зустрічаємося на наших музичних заняттях. І гадаю, що наші ігри, наші пісні, наші танки вам подобаються і приносять вам веселий, радісний настрій. Ми сьогодні з вами теж много чому навчилися новому. Ми з вами слухали, що таке народна пісня. Ми з вами слухали, стоячи, головну пісню нашої країни – державний гімн. Також ми з вами трохи повеселилися. Ми проспівали пісню «Попромінчик», ми з вами пограли в гру «Микита». Наше заняття добігає кінця, і я дуже буду рада вас бачити на наступному занятті. До побачення, діточки!